На 8-му годину відзвонилися всі голови дільничних комісій, відкрилися всі вчасно, ніяких таких проблем не виникало. Люди вже чекали біля дільниць, відразу зайшли і почали процес голосування. Нам відзвонили члени дільничних комісій і повідомили, що на сьогоднішній день в них в списку загальному по Луцьку 156 531 один виборець, і з них голосує за місцем перебування на дому 1228 виборців. Бюлетені усі вже є, так? Бюлетені всі були в сейфі дістані, розпаковані, видані на столи по видачі, проблем нема. Наскільки професійні ви члени ДВК, от ви побачили докіз роботи? На мою думку, від виборів до виборів ця інформація залишається сталою. Є дільниці, де люди з досвідом, є без досвіду. Звичайно, є такі якби незручності по впорядкуванню освітлення, по забезпеченням сейфами, але це до дня голосування це все завжди нормовується. І на день початку голосування всі ці проблеми вирішуються. Тобто зараз у нас дільниць, де є якісь проблеми, таких немає.